Четвер триває, 17-та. За Києвом і далі говоримо про важливі події для нашої столиці. Це СТН у студії Наталка Сопіт. Добрий день. Дивіться у нашому випуску. На сході знову гаряче. Кількість обстрілів на День Незалежності були найсильнішими з часів битви за Дебальцеве. Є поранені серед українських військових. Мер Києва інкогніто перевірив, як курсує новий польський трамвай, що з того вийшло і як реагували пасажири на очільника міста у громадському транспорті. Люди свободи сьогодні до 25-ї річниці незалежності українцям розкажуть про героїв, які стали уособленням нашої свободи, де можна побачити виставку. На східному фронті знову загострення. Кількість обстрілів значно збільшилась. За минулу добу російські окупаційні війська 85 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Вчорашні танкові, мінометні та артилерійські обстріли з боку противника були найсильнішими з часів битви за Дебальцевим. В результаті у боях з бойовиками троє українських військових отримали поранення. Ворог гатив уздовж усієї лінії розмежування на всіх ключових пунктах нашої оборони. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. Найскладніше нашим захисникам було на Донецькому напрямку. Окупанти застосовували важке озброєння, танки, міномети і гармати по всій лінії розмежування від Троїцьку і до Красногорівки. Причому як вдень, так і вночі. Спокійних районів там вчора фактично не було. З опівночі до 4-ї ранку, а також з 17-ї години і до опівночі обстріли продовжувалися безперервно. Загальна кількість випущених мін противником та снарядів із використанням гаубиць і танків сягає кількох сотень. Техніка, яка була залучена до параду на День Незалежності, відправлена до пунктів дислокації. А та техніка, що була передана бійцям в Чугуєві, вже на фронті. Про це президент України Петро Порошенко написав у своєму мікроблозі у Твіттер. Нагадаємо, до урочистостей на День Незалежності у Києві було залучено понад 4 тисячі представників ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ, Нацполіції, а також понад 200 одиниць військової техніки. Відносини між Україною та державою Кувейт переходять на якісно новий рівень. Як повідомив у Фейсбуці міністр оборони Степан Полторак, він сьогодні зустрівся з начальником Генштабу Збройних сил держави Кувейт генерал-лейтенантом Мухаммедом Аль-Хадером. Під час зустрічі домовилися про поглиблення співробітництва між оборонними відомствами двох держав, зокрема у військово-технічній сфері та щодо обміну досвідом, а також розглянули можливість участі військовослужбовців у спільних навчаннях. Голова Нацполіції Хатія Деконаїдзе повідомила, що вже підписано наказ про розформування відділення поліції у Кривому Озері на Миколаївщині, де під час затримання поліцейськими загинув 31-річний Олександр Цукерман. Новим керівником відділення буде патрульний поліцейський з Миколаєва Олександр Горпинич. Прокуратура клопотатиме про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без права внесення застави трьом обвинуваченим поліцейським. Мер Києва без розголосу і супроводу чиновників КМДА перевірив, як курсує новий польський трамвай, який нещодавно вийшов на лінію швидкісного трамваю столиці. Кличко купив квиток і сів у трамвай на площі Перемоги. Він поспілкувався з пасажирами, дізнався про їх враження від нового трамваю та запевнив, що міська влада сьогодні робить усе, аби і надалі оновлювати рухомий склад громадського транспорту столиці. Мер зазначив, що місто наразі закуповує нові тролейбуси. За допомогою уряду Японії модернізували 120 вагонів метро. Віталій Кличко вийшов на станцію Героїв Севастополя та оглянув нові ліфти для людей з особливими потребами – які зараз встановлюють на станції і незабаром ведуть в експлуатацію. Міські посадовці перевірили готовність освітніх установ до нового навчального року вже у всіх районах столиці. Останнім інспектували Солом'янський район. Там у садочку школі «Сяйво» утеплили фасад, встановили нові вікна та готуються приймати вихованців та учнів. А у школі номер 69 капітально ремонтують спортивну залу. Однак говорити про остаточне завершення таких перевірок зарано, вони триватимуть і надалі. Ми будемо і далі, до 1 вересня, і після 1 вересня слідкувати за тим, щоб всі роботи, які були зроблені, по-перше, щоб вони були зроблені якісно,
І, звичайно, у нас уже на наступному тижні за головування мера відбудеться нарада з усіма головами районів для того, щоб уже фактично за один день до початку навчального року ми могли з'ясувати, хто впорався з завданнями, хто ні, і зробити відповідні висновки. А от які зміни чекають на освітні установи столиці у цьому навчальному році, розкажемо вже у наших наступних випусках. Не чекати початку опалювального сезону, а вже зараз звертатися до управлінь праці та соцзахисту для оформлення житлових субсидій. Таке прохання до громадян оприлюднили у Департаменті соціальної політики КМДА. За їх даними, на сьогодні державну допомогу по сплаті комуналки отримують близько 200 тисяч київських родин, а в опалювальний сезон їх кількість може зрости більш ніж вдвічі. Тому і просять не зволікати, аби не створювати черг. Для того, щоб оформити субсидію, як і раніше, подати треба лише заяву та декларацію. Якщо ж житло орендоване, принести потрібно договір. Запрошуємо всіх зволікати, звернутися за призначенням житлової субсидії, навіть якщо вона не вийде в неопалювальний період. Ми до початку опалювального періоду зберемо всю необхідну інформацію, яка потрібна для розрахунку субсидії, і призначимо, розрахуємо субсидію в опалювальний період. Сьогодні до 25-ї річниці незалежності українцям розкажуть про людей свободи. Чоловіків та жінок, котрі стали уособленням свободи народу, думки, слова і творчості. Усі герої – жителі переважно останніх двох століть, служителі різних ремесел, митці, письменники, політичні діячі. Є тут і наші сучасники. 26-й стенд, наприклад, розповідає про життя Назара Войтовича, наймолодшого героя Небесної Сотні. Вклад кожного у незалежність країни описаний на стендах біля будівлі поштамту, аби з видатними українцями міг познайомитися кожний перехожий. Ця виставка – це 25 історій людей, які протягом ХХ століття зробили значний вклад в здобуття Україною свободи, здобуття Україною незалежності. Ми зрозуміли, що вуличні різного роду інформаційні виставки – це дуже цікавий метод донесення інформації, який дуже гарно працює. Буде їздити по Україні, її копії будуть виготовлені в всіх обласних центрах, і таким чином ми намагатимемося охопити нею практично всю країну. В бібліотеку ходити – це ж складно, ми ж лінивий народ. А тут вот все тебе готово, все читай. Если бы еще вышла такая брошюра или журнал такой, вот, можно было бы купить. Эти выставки вообще должны стоять в школах. А наша Люба Мочалова не лінується і добирає найцікавіші і найнеобхідніші теми для дискусії зі своїми гостями у програмі «У центрі уваги». І що сьогодні підготували, з ким спілкуватиметься, зараз почуємо. Привіт тобі, Люба, розкажи, привіт, будь ласка, на привіт, кого Наталку. Читаєш? Так, чекаю, вже є переселенці і, власне, експерти у моїй студії, дуже цікаві гості. І з ними ми поговоримо протягом найближчої години про те, як День Незалежності пройшов, власне, для переселенців, для людей, які були вимушені покинути свої домівки і, власне, почати життя з нуля. Крім того, дізнаємося, як, що говорять родичі, ті люди, які залишилися на території окупованого Донбасу та анексованого Криму, чи були якісь акції в День Незалежності, що взагалі там відбувалося, дізнаємось. Тема цікава, тому долучайтеся активно до розмови. Шановні глядачі, можете телефонувати, номер студії 223-09-71. Дякую, Люба, за анонс. Отже, обов'язково зможете долучитися і приєднатися до дискусії. А поки що до вашої уваги найсвіжіші новини спорту від Євгенії Золотоверхової. Я ж на вас чекатиму за 2 години. В ефірі «Спорт. Мої вітання». Сьогодні у Львові донецький «Шахтар» зіграє матч відповідь Ліги Європи з турецьким «Башак Шахіром». У першому поєдинку тижневої давнини у Стамбулі гірникам вдалося утримати переможний результат – 2-1. Тепер підопічним Фонсеки необхідно закріпити його на Львів-арені. Останній матч чемпіонату України за участі «Шахтаря» з Дніпром, у якому вони тріумфували 4-0, засвідчив. Команда перебуває на підйомі. І виконати завдання виходу до групового турніру господарі здатні навіть попри травми Бернарда Шевчука і Канібулоцького. Утім, допомогти команді вже зможе Селезньов, який повернувся в загальну групу. У свою чергу «Башак Шахір» теж набуває ігрової практики
її необхідної впевненості. У поточному турі чемпіонату Туреччини суперник Шахтаря переміг тамтешнього гранда Фенербахче 1-0. Сьогоднішнє протистояння обслуговуватиме суддівська бригада зі Словаччини на чолі з Іваном Кружляком. Недооцінка суперника? Цього не може бути. Думаю, усі запам'ятали урок від Young Boys. Ми завжди прагнемо домінувати на полі, тому володітимемо м'ячем і атакуватимемо. Розраховуємо на потужну вболівальницьку підтримку. Суперник буде мотивований, тож вона нам знадобиться. А київське «Динамо» обіграло 2-0 молодіжну збірну України у контрольному матчі у Конча-Заспі. Підопічні Сергія Реброва провели два тайми різними складами, аби якомога більше гравців отримали ігрову практику. У свою чергу за молодіжну збірну України зіграли усі семеро динамівців, викликані Олександром Головком на збори до кваліфікаційних матчів Чемпіонату Європи 2017 проти Франції та Шотландії. Обидві відбудуться на початку вересня у Києві. Усі голи було забито по перерві. На початку другого тайму Матвієнко, намагаючись перервати простріл Макаренка з лівого флангу, зрізав м'яч у власні ворота. А за кілька хвилин Жуніор Мораєс влучним ударом головою замкнув навіс від Громова. Нагадаємо, у найближчому календарному матчі Чемпіонату України 27 серпня «Динамо» прийме на Олімпійському Ворсклу. І неймовірно закрученою виявилася інтрига заключного п'ятого етапу Кубка Київського перегонового яхт-клубу. Хто стане володарем почесного трофею? До останнього моменту відповідь на це запитання була відсутня. До медал-рейсу, який подвоює очки претендентів, залишалося двоє – екіпажі Кріса Тейлора і Юрія Людоровського. Британець першим вийшов на верхній знак, але зачепив кілем водорослі і яхта втратила швидкість. Людоровський наздогнав опонента. Здавалося б, він досягне переможної мети, але ні. Кріс Тейлор таки допетрив причину втрати швидкості, пірнув у Дніпро і визволив човен з полону трави. На фініші ці екіпажі йшли вже разом. Рейс з невеличкою перевагою виграв Людоровський, але за кількістю приходів Тейлор виявився краще. Ну, а наразі це все. До зустрічі.